Доброго дня всім. Сьогодні у нас в ремонті такий от сварочний апарат Edon Blue 300. Але, в принципі, мова буде не про те, як його ремонтувати, а про те, які можуть бути несправності. Поговоримо про алгоритм ремонту взагалі зварювальних апаратів. Розберемо ситуацію, коли у нас зварювальник не включається зовсім, індикації немає, світиться кнопка або зовсім не світиться. Починається ремонт взагалі з огляду зварювального апарату. Перевіряється кабель на ввід. Після того, як перевірили кабель. Наступний етап. Перевірка 310 вольт. Якщо 310 вольт, наприклад, у нас є, перевіряється дежурний блок питання. Тепер розберемо ситуацію, коли у нас зварювальник включається, запускається вентилятор, табло світиться, на виході струму немає. Які важливі моменти, що треба перевірити? Перевірити, чи не горить захист. Наступний момент. Можна почати перевірку з діодів на коротке замикання. Перевіряється відразу на виході, паралельно клеймом, тестер на прозвонку. По транзисторам. По транзисторам, в принципі, подібна ситуація. Перевіряється на коротке. Короткого зовсім не має бути. Всі транзистори, всі 4 плеча чи 2 плеча, залежно від конструкції зварювального апарата, мають показувати однакові характеристики. Діод, якщо він є всередині транзистора. Розберемо наступну ситуацію. Транзистори у нас, транзистори цілі. Діоди цілі. В цьому випадку несправність може знаходитись в управлінні або в самому драйвері. Ну, частіше це управління. В принципі, якщо транзистори цілі, драйвер в основному цілий. По управлінню. Як перевіряється управління? Перевіряється осцилограми. Осцилограми перевіряються, бажано перевірити осцилограми на самих транзисторах. І, в принципі, з кінця вже рухатися до самого начального істочника. Які можуть бути нюанси по роботі управління? Чому воно може відмовити? Перший нюанс – це вихід із ладу самих елементів, обв'язки, резисторів, стабілітронів, діодів, конденсаторів, мікросхем тощо. Либо проблеми з самим живленням дежурного блока питання. Якщо живлення буде нестабільне або не відповідатиме параметрам, то управління працювати не буде таким чином, як це задумано було. Тепер розберемо таке питання, як у нас 310 вольт є, транзистори цілі, діоди цілі, управління видає сигнали, дежурний блок видає живлення стабільно, нормально, а сварка не варить. Ток на виході є, але він слабкий або не відповідає нормі. Якщо, наприклад, ток слабкий, перше перевіряємо, чи не просаджується 310, коли ми нагружаємо вихід зварювального апарата. Якщо 310 вольт просаджується, є проблема в вхідному блоці живлення. Це можуть бути або конденсатори, або реле, або діодний мост. Ще одною такою ситуацією являється, коли у нас сварочний апарат видає напругу, видає якийсь струм, якийсь там певний, мінімальний. При цьому якби струм не регулюється, не додається. 310 у нас не просаджується, все ціле, все сигнали, все в нормі. На що можна звернути увагу? Це на зворотній зв'язок з виходу, якщо є такий. Це може бути по напрузі антистік, може бути токовий шунт. Або по зворотній зв'язок по трансформатору тока. Ну, в принципі, це короткий такий огляд базових несправностей. Якщо комусь щось цікаво, задавайте питання в коментарях. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал.